Вітаю вас на телеканалі Миколаїв в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Доброго вечора. Далі коротко про головне. Позачергову сьому сесію Миколаївської міської ради сьомого скликання зірвали через замінування будівлі міськради. Миколаївці зустрічали Олександра Павлюка, чемпіона світу з кікбоксингу серед кадетів та юніорів. У Миколаєві живе баранчик-довгожитель, який потрапив до Книги рекордів України. У Миколаєві була скликана сьома позачергова сесія міської ради. На розгляд депутатів було внесено лише одне питання – про криміногенну ситуацію та стан дотримання правопорядку на території міста Миколаєва та ефективність службової діяльності правоохоронних органів. В роботі сесії брали участь представники міської прокуратури, управління патрульної поліції міста Миколаєва та головного управління національної поліції у Миколаївській області, а також співробітники управління превентивної діяльності та начальник міського управління юстиції. На початку заслухали доповідь представника головного управління національної поліції. У депутатів виникло запитання, після реформи, хто за що відповідає та як служби охорони правопорядку взаємодіють друг з другом. По взаємодійству з патрульною поліцією, да, дійсно, у нас сигнал поступає спочатку на 102. Наш оператор 102 приймає сигнал. После этого передает информацию диспетчеру. Диспетчер направляет на место патрульную полицию. Это то, что касается работы города. Патрульная полиция, прибыв на место происшествия, смотрит, есть ли либо нету состава преступления. Если состава преступления нету, они принимают решение самостоятельно. Если есть состав преступления, на место происшествия вызывается следственно-оперативная группа. Она и проводит дальнейшие действия по сбору материалов. Заслухали начальника управління патрульної поліції міста Миколаєва Максима Ахрамєєва. На сьогодні у патрульній поліції Миколаєва працює 568 осіб. Із них 76 – це управління. В реальності у нас на сьогоднішній день із поліцейських, які несуть службу, 418 чоловік і плюс 66 чоловік в апараті управління. Из этих 418 полицейских, то есть это у нас 4 батальона, соответственно, в каждом батальоне у нас по 105 человек. 105 человек заступает на 12 часов несения службы по городу. У депутатів було чимало запитань до Максима Ахрамєєва, однак якось не склалось. Яким вони утверджені? Алексей Александрович, ну вам, может быть, и зачитать эти инструкции. Ну что это? Я извиняюсь. Вызов на 102, замінировано здание. Наше? Ваше здание. Усі присутні у будинку міської ради були оперативно евакуйовані. До роботи приступили співробітники спецслужб. За декілька годин надійшла інформація, що у будинку ніякої вибухівки знайдено не було. Денис Костенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Дякувати Богові, що не дійшло до бійки. Черговий раз в Первомайському районі спалахнули палкі дискусії між двома сторонами – власниками землі та врожаю. Що стало причиною та чим закінчився збір врожаю, дізнавались наші кореспонденти. Вся історія розпочалась ще на початку 2000-х років, коли Аркадій Корнацький почав обробляти землі навколо села Чаусове-2 Первомайського району. Конфлікти розпочались кілька років тому, коли власники цих земель перезаключили контракти з фірмою «Партнер Агро». Нагадаємо, що з 2001 року тривають суди за право власності цими землями, жоден з яких пан Корнацький так і не виграв. Хоча і сьогодні, попри всі заборони суду, продовжує незаконно обробляти землі. Це лікарі, вчителі, санітарки, прибиральниці, працівники соцсфери. У них є всі законні документи на цю землю. Є акти на землю з кадастровими номерами, з прив'язкою по землі, з технічною документацією. Як сьогодні захистити права цих людей, для яких ця копійчина з цих паїв, з цього врожаю, дає можливість для виживання? Останні три роки під час збору врожаю спалахують сутички між працівниками фірми пана Корнацького та фірми «Партнер Агро». Незрозумілим залишається те, чому людину, яка заробляє мільйони на селянській землі, так активно захищають місцеві жителі. Не смійте право на нього таке сказати. Не соромно. Корнацький, людина, вибачте. Ці люди прийшли і доказували мені, що ця земля їх. І на просте запитання. Будь ласка, документи, чому ви їх не робите, чому ви не скасовуєте ті акти, якщо ви вважаєте, що вони незаконні?
На полі біля працюючих комбайнів розташувалися співробітники поліції у повній амуніції. Як нам стало відомо, сюди були стягнені сили райвідділів поліції, добровольчі батальйони «Миколаїв» та «Кіровоград», а також співробітники спецпідрозділів миколаївської поліції. На сьогоднішній день наша основна мета – це забезпечення безпеки громадян. Для того, щоб не допустити масових безладів, для того, щоб не пролилася кров. 13-14 рік, де було побиття з одної і з другої сторони людей, було там, наскільки мені доповідали, застосування вогнепальної зброї. Того, щоб не допустити таких моментів, оці люди й тут. Як зазначив Юрій Мороз, до поліції надійшло два звернення від обох компаній, що невідомі збирають їх врожай. Однакові подали документи на засів цих полів і компанія-партнер «Агро», і компанія «Перемога народу» до управління сільського господарства Миколаївського ОДА подали ці документи. Також в кожного є на руках які документи, які тим чи іншим чином підтверджують право на оренду і одного і того ж. Наскільки нам відомо, це вперше за 3 роки пан Корнацький надав документи на ці землі. На даний час співробітники Нацполіції та прокуратури розбираються в ситуації та перевіряють, чи дійсні надані земельні документи. Зараз вже відкриті 2 кримінальних провадження за фактами грабежу, які найближчим часом будуть доправлені до суду. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Новий навчальний рік розпочався, а школи Миколаївщини продовжують отримувати приємні і корисні подарунки. Такий сюрприз від благодійного фонду Ігоря Бриченка отримала і Новобузька загальноосвітня школа номер 1. Учні та вчителі зібрались на святкову лінійку. Привід дійсно приємний. Вручення новенького шкільного автобусу. Сьогодні в нашій школі дуже знамене свято. Ми отримали шкільний автобус. Нарешті новий шкільний автобус, що дасть нам змогу здійснити якісний підвіз учнів із села Загальна Користь. Це 22 учні та 3 працівника школи. І селище Санційне. Зараз це 20 учнів і 1 працівник школи. Народний депутат Ігор Бриченко вже давно опікується цією школою. Зазначає, що педагогічний колектив тут не сидить, склавши руки. Підтримує заклад у належному стані, шукає можливості для розвитку, тому й хочеться їм допомагати. Хотів би в першу чергу привітати освітян з таким святом, а в другу чергу подякувати їм за те, що коли в самі тяжкі часи освіта Миколаївщини поставила плечі і передала в зону АТУ 6 шкільних автобусів. Вони одірвалися від дітей, але сьогодні держава відпрацювала і віддала автобуси з відсотками. Брали 6, а віддали 27. Частина з них – це обласний бюджет, половина – це державний бюджет. Учні подякували гостям за такий подарунок. А коли святкова частина закінчилась, вчителі мали можливість поставити нардепам запитання. Основна увага – реформі в освітянській галузі. Зараз є унікальний історичний шанс прийняти той закон, який буде направлений на інтеграцію кращих педагогічних нормальних, кращого українського досвіду до законодавчого поля, до законодавчої бази сучасної України. Що стосується профтехосвіти, дискусії триває досить багато. Експеримент відбувся частково. Реформування торкнеться всіх напрямків освіти. Головне, щоб відповідний закон було ухвалено ще в цьому році. Олена Міщенко, Юрій Черемис, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Дня підприємця, що відзначається в Україні вже 18 років, у першу неділю вересня миколаївські представники малого та середнього бізнесу презентували новий консультативно-дорадчий орган – Міжгалузеву раду підприємців міста Миколаєва. До речі, в круглому столі, присвяченому презентації новоствореного органу, взяла участь людина, котра була ініціатором запровадження професійного свята підприємців – голова Всеукраїнської профспілки працівників малого та середнього бізнесу Наталя Кожевіна. А ініціатором створення міської міжгалузевої організації підприємців став подібний орган, що діє при обласній державній адміністрації. Його керівник і президент Федерації асоціацій малого та середнього бізнесу Олена Герасимчук наголошувала на тому, що обласний орган для ефективної роботи має співпрацювати з колегами в містах і районах Миколаївщини. Якщо ми всі разом об'єднаємося, влада, бізнес, представники виконавчої влади, і будемо спільно вирішувати ті проблеми, які у нас існують, мабуть, ми трошки швидше підемо рухатися. Ми сьогодні говорити про те, що ми навчилися себе захищати,
ми самі по собі розвиваємося. Але нам дуже хотілося, щоб ми чули владу, які пріоритети влада сьогодні передає бізнесу. Як ми бачимо, це виробничі галузі. Ми хочемо, щоб Миколаївщина мала статус такий, що Миколаївщина туристична. Процес формування міжгалузевої ради тривав кілька місяців і був непростим. На певному етапі кількість тих, хто бажає до нього вступити, сягала 100 осіб. І далеко не всі вони були підприємцями. Були і цього разу спроби повернутися до концептуального питання, чому б до міжгалузевої ради підприємців не включити всіх бажаючих. Але організатори знов наголосили, орган відкритий для спілкування з усіма зацікавленими миколаївцями. Втім, інтереси галузей повинні представляти винятково підприємці, цими галузями обрані. Зрештою, до ради увійшли 15 осіб. Головою обрали представника медичної практики Геннадія Білашова. Основною метою діяльності міжгалузевої ради визначили консолідацію зусиль підприємців Миколаєва з місцевою владою для створення сприятливих умов ведення бізнесу, а також посилення ролі малого та середнього бізнесу у процесі соціально-економічного розвитку регіону. Чим новизна наших взаємовідносин і концепції, можна сказати, місії, да? Тобто, предложити власне взаємовигодне співпрацю так, щоб вона не могла відказати. Если власть запрещает или ограничивает какие-то действия бизнеса, то следующим шагом должна быть выработка совместного консенсуса в решении. То есть можно сказать, что если так нельзя, давайте вместе решим, как можно. У свою чергу міський голова підтвердив готовність до дієвого діалогу з бізнесом, але констатував низький загальний рівень економічної, правової та соціальної культури миколаївських бізнесменів. Перш ніж домовлятися з владою про щось, самі представники малого та середнього бізнесу повинні навчитися домовлятися між собою. Повинні навчитися домовлятися і створювати правила існування в одному ареалі, яке називається місто. Тобто в місті Миколаєві, я вважаю, найбільша проблема, вона й досі існує, це відсутність правил ведення бізнесу. Зрештою, Олександр Сінкевич привітав підприємців з професійним святом та підкреслив, що чекає конкретні пропозиції щодо розв'язання проблем, які заважають бізнесу, або щодо розвитку нових напрямків. Докладніше про створення та перспективи нового органу у наступній програмі «Діловий вісник» в понеділок, 12 вересня, початок о 20:00. Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб директорів у вересні на День підприємця святкує другу річницю створення, а також підбиває підсумки роботи за рік. Про те, що вдалося зробити, про здобутки та нові проекти нашим журналістам розповів голова Ради організації роботодавців Миколаївський клуб директорів Валентин Бєльський. За два роки роботи Миколаївський клуб директорів об'єднав близько 30 різних підприємств області. Основною нашою ціллю є непрерывное совершенствование деятельности для того, чтобы мы могли каждый член клуба своим трудом внести должный вклад в развитие, в первую очередь, конечно же, самого себя, себя на поприще предпринимательства, так и, думаю, что оставить какой-то след за собой. З початку нового для клубу року діяльності відбудуться статутні зміни. Відтепер в ході відкритих виборів обиратимуть членів ради директорів за напрямками діяльності. Два года это были исключительно лидеры мнения. Сейчас, с сезона 16-17, мы будем выбирать по 5 направлениям кандидатов. У нас из 11 мест в Совете распределены конкретно по направлениям места. Итак, первое направление – это расширение бизнес-контактов. Там будут представлять 4 человека. Ще один напрямок – навчання і обмін досвідом. Розвиток внутрішнього ринку, реклама і популяризація клубної діяльності і самих компаній, що входять до нього. А також сумісний відпочинок учасників клубу. В клубі ми формуємо пространство, така площадка, коли інформація має перетікати дуже швидко. В наш сучасний вік інформаційний, це найбільша, мабуть, цінність і капітал – іменно інформація. За два роки клуб директорів пройшов шлях від 12 засновників до 30 діючих компаній. І, звісно, це не могло пройти абсолютно гладко. І в зв'язку з цим і відбулися змінення в совєті, які ми внесли в наше положення. В зв'язку з цим ми задумалися введення додаткової функції виконавчого директора клубу. В зв'язку з цим навіть є члени клубу, які залишили
деятельность в клубе, решили отойти в сторону. Та клуб продовжує свою діяльність. У планах його засновників – розширення до нового року до кількості 50 компаній. Діючі члени клубу розвивають не лише власний бізнес, вони беруть участь в житті міста. В соціальних проєктах, наприклад, таких як бізнес-інкубатор, а також співпрацюють з вищими навчальними закладами. Керівники компаній діляться власним досвідом зі студентами. То, що вчиться в теорії, ми знаємо, що не просто не завжди, а взагалі не відповідає дійсності, яка к тому ж ще й постоянно изменяется. И настоящие знания в бизнесе, возможно, даже и об экономике, лучше всего, по крайней мере, региональной, узнать от практиков. В найближчих планах робота не лише з місцевими підприємцями, а й обмін досвідом з бізнесменами з інших регіонів України. Вже є домовленість з одеськими і харківськими компаніями. Одне з головних завдань клубу – познайомити городян з найкращими бізнесовими компаніями в місті і області. Якщо ж говорити більш глобально, то бізнесмени мають вийти з тіні, аби прозоро займатися своєю діяльністю і відкрито презентувати її споживачу. Для цього в місті створюється проєкт «100 кращих організаційних систем», як альтернатива ста кращим товарам, адже, вважає Валентин Бєльський, важливо робити акцент не на товарах, а на організаціях, які виготовляють ці товари. Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках тижня міського розвитку Соборна площа перетворилась на майстерню міста. Подію приурочили до Дня міста. Громадські організації та пересічні громадяни отримали можливість напряму презентувати владі свої проекти розвитку Миколаєва. Майстерня міста – це відкрита платформа для обговорень та вирішення питань на актуальні для Миколаєва теми. Новий підхід до перемов між владою та городянами значно відрізняється від звичних для миколаївців бюрократичних тяганин. Это мероприятие, посвященное Дню города, то есть в городе Николаеве проходит неделя урбанизации города, которая предусматривает развитие пространства и распределение ресурсов города, для того, чтобы город был удобным и комфортным для пользования жителей. В свою чергу представники влади також пішли на зустріч інноваційному живому спілкуванню з громадськими організаціями та городянами. В первую очередь это показать, если посмотреть по программе, показать жителям города и привлечь их к изменению городского пространства. Ну, как минимум, вот мы стоим на Соборной площади по ее реконструкции. Также возможность пообщаться с представителями органов местного самоуправления, заместителями мэров по профилям, о том, какая работа проводится в их направлениях. Одним з представлених проєктів став екобульвар, розробкою якого займалась громадська організація «Миколаїв Урбан». Миколаївці зацікавлено слухали про перспективи матричних бульварів. Ми хочемо представити свій проєкт «Екобульвар. Начало». «Екобульвар. Начало» предположительно буде розположений за пам'ятником захисників правопорядку до вулиці Севастопольська. Мы хотим в нашем проекте использовать экологически чистые материалы. Мы хотим уйти от бетона, мы хотим уйти от асфальта. Мы хотим положить гравийную засыпку. Мы хотим использовать натуральные клинкерные, брусчатку клинкерную. Окрім перемов та вирішення питань стосовно розвитку міста, на городян очікує цілий тиждень різноманітних заходів, тренінгів, презентацій проєктів та лекцій, по закінченні яких присутнім показують кіно. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вшанували пам'ять депортованих під час Другої світової війни етнічних німців. Представники громадських організацій зустрілися з істориками та родичами жертв депортації в обласній бібліотеці імені Олексія Гмирьова за круглим столом. На початку 20-го століття лише на півдні України мешкало близько півмільйона німців. Та після наказу про переселення етнічних німців з європейської частини Радянського Союзу, їх депортували до Казахстану, Сибіру та Середньої Азії. У нас сьогодні проходить круглий стіл, присвячений 75-літтю депортації етнічних німців. 27 августа у нас пам'ятний день, День пам'яті і скорбі, який відмічається з 70-х років по всьому постсовєтському пространству. Цей день чтить пам'ять тих, хто був депортований в 41-му році і по 44-й. В 1944 році переселенці були вивезені окупаційною владою до Німеччини, після чого їх депортували в спеціальні поселення в Сибіру та Казахстані. Мирні жителі були вимушені жити в спеціальних поселеннях за жахливих умов. Ми чтимо пам'ять в основному батьків, звісно, наші батьки. Ми ще були
маленькие, еще не осознавали так до конца. Но родители все нас рассказали, все. И мы теперь каждый год собираемся. Для нас это наш траурный день, встреча наша со всеми, кто может еще прийти сюда, депортированных. Майже третина переселенців загинула внаслідок важких кліматичних умов, репресій, сибирських морозів і голоду. Это люди, несмотря на режимный период, они сумели быть людьми. И несмотря, мы понимаем, что отдавая память уважения этим людям, мы преклоняемся перед их мужеством, перед твердостью, перед честностью. Мы понимаем, что так должны жить настоящие люди. На Миколаївському цвинтарі є сектор з похованнями військовополонених різних національностей, які в роки Другої світової воювали на боці гітлерівців. За даними Служби безпеки України, в цьому місці поховано більш ніж 3 тисячі саме німецьких військовополонених. Їх нащадки часто приїздять на кладовище вшанувати пам'ять своїх пращурів. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення головного управління ДСНС України в Миколаївській області відбувся чемпіонат з пожежно-прикладного спорту серед підрозділів обласного гарнізону цивільного захисту. 29 команд змагалися у 4 видах пожежно-прикладного спорту. Підйом по штурмовій драбині, подолання 100-метрової смуги з перешкодами, підйом по висувній драбині та пожежна естафета. Основной целью, соответственно, мы ставили – это повышение уровня профессионального мастерства наших сотрудников. Принимало участие 29 команд, это все без исключения районы Николаевской области, города Николаева. Это подразделение по охране предприятий «Зарямашпроект» и атомная электростанция, а также аварийно-спасательный отряд специального назначения. За підсумками обласних змагань з пожежно-прикладного спорту, перше загальнокомандне місце здобула команда 27-ї державної пожежно-рятувальної частини з охорони Южноукраїнської АЕС. Другими стали спортсмени-прикладники аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Третє призове місце посіли вогнеборці 2-ї ДПРЧ з охорони Центрального району міста Миколаєва. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Ще одне чемпіонське золото на Миколаївщині. Сьогодні зустрічали Олександра Павлюка, чемпіона світу з кікбоксингу серед кадетів та юніорів, що відбувся в Ірландії. На пероні зібрались найрідніші люди – мати, брати-близнюки, найкращі друзі. Потяг «Київ-Херсон» прибуває без затримки. Невеликий флешмоб і от з'являється чемпіон. Теплі обійми, вітання. Сашко соромиться, хоча титулований вже не вперше. У нього тепер повний комплект нагород. Він чемпіон України, Європи і тепер світу. Причому це все протягом року. Суперники у цій ваговій категорії – 81 кілограм – були сильні. В фіналі був русський, на 2 роки старший, він дагестанець. В 14-му році він був чемпіоном світу, в 13-му році чемпіоном Європи. Я в тому році був чемпіоном Європи, от у нас був фінал. Переміг Олександр за очками. Суперником був минулорічний чемпіон світу – спортсмен з Російської Федерації. Про те, що фінальний бій був важким для нього, свідчить і те, що вийшов він у ринг травмованим. Ніхто виступати не примушував. Олександр сам прийняв рішення битись. В полуфіналі я травмувався з поляком, я думав, що я вже не вийду на фінал. Мені обкалували ногу лідокаїном, тобто я вже виходив на обезболюючих. Я боявся, що не вийду на фінал. Ну, вийшло, що обкололи ногу і в бой. Поряд з юним чемпіоном на цих змаганнях був і батько. За сина радий, але емоційно дивитись на бої навіть йому важкувато. Особливо, коли знаєш, що твоя дитина б'ється травмованою. В этом году я поехал. Я не знаю, как лучше, или быть, ждать дома звонка, или на это все смотреть, как говорится, там вместе с ним. Это очень тяжело передавать. Я не могу это вообще объяснить. Это настолько тяжело, что когда. Ну, я хочу сказать, что я сейчас уже 2 дня я самый счастливый человек, самый счастливый папа. Олександрові лише 17 років. Цьогорічне єдине золото нашої збірної – його. Потенціал у спортсмена дуже великий. Саша займається у мене з 7 років. Мальчик, в принципі, прийшов займатися кікбоксингом і карате. Достатньо довго ми з ним займалися в карате, виступали, в принципі. Він багатократний чемпіон України по карате. Потім
начался творческий кризис, решили сменить вид спорта. Вот. Но, в принципе, третий год в кікбоксинге и вот такой вот результат. Олександр Павлюк планує отримати дві вищі освіти і в майбутньому зайнятися тренерською роботою. Потрібна підтримка, щоб спортсмен на міжнародних змаганнях захищав кольори України. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві живе баран-рекордсмен на прізвисько Тулуб. Довгожителю більше 13 років. Відповідний рекорд навіть зафіксували представники Книги рекордів України, про що видали відповідне посвідчення господарці баранчика. Майже 14 років тому тулубчика на Новий рік подарувала Інні мама. Дівчина вгодовувала ягня самостійно. Коли його принесли до будинку, тулубу ледь виповнилося 2 доби від народження. Ну, от ми його привезли, а кормити у мене кози дойні, треба молоко робити овечі. Сахар, яйцо, молоко, все це взбиваєш і соски кормиш. У Інни з мамою великий будинок і господарство. 16 собак, яких підібрали з вулиці, і котів, що й не перерахувати. Але дівчина каже, що з дитинства мріяла саме про ягня. Я завжди мечтала іменно от барашек, кучерявий, маленький, такий от вирощувати. Плюс я рождена під знаком Овен, тому його все время синок називаю. По уму, в принципі, він один, от як вирощений, то він дуже умний. Тому що ну, барани, вони як глупі такі, а мій барашек умний. Да, он так вот рядышком ходит, как собака, отзывается на имя. Никто не понимал, как эта девочка и дружит с бараном, и, в общем-то, такая дружба странная какая-то, у всех маленькие собачки, кролики, а здесь целый баран. Вот. Ну, вот так вот, вот она его любит, 13 лет они вместе, все, хотя и животных больше, ну, есть многие. Зазвичай барани живуть від 7 до 12 років. Тулубчик вже перейшов цей вік і почувається доволі непогано. Господарка береже його від стресів, у баранчика є особистий загін та хлів. Ось тільки передні зуби випали і вже на старості болить копице, тому час від часу Інна натирає його лікувальною маззю. Я вважаю, що, знаєте, цим баранам як-то воспиталась все-таки душа її. Но мне так кажется. Вот, потому что вот эта забота каждодневная, вот этот вот постоянный уход, вот, это, ну, мне кажется, что родителям надо все-таки разрешать. Если дети хотят чего-то даже такого неординарного, все равно нужно разрешать. Каждое утро начинается с кормежки, помыть, убрать, почистить, посмотреть, все ли у него там, ничего ли не болит, ничего ли не выросло. Експерти нагородили довгожителя баранця титулом рекордсмен України, а Інні Черненко вручили сертифікат про рекорд, який внесено до Національного реєстру рекордів у категорії «Жива природа». Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Я дякую, що ви були поруч. Я бажаю вам гарного вечора. Залишайтеся з нами. Побачимось у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. На все добре!